Усі найважливіші події п'ятниці, 3 жовтня, далі у програмі. За минулу добу російсько-терористичні війська 5 разів намагалися штурмувати опорні пункти українських військ біля населених пунктів Старогнатівка, Невельське, Попасна. Також 2 рази штурмували Донецький аеропорт. Атаки успішно відбиті. Противник із втратами відступив. Бойовики засилають провокаторів для дезінформації місцевих мешканців. В місцях великого скупчення людей чи у громадському транспорті підбурювачі розповідають нібито правдиві історії про ті чи інші події в зоні проведення АТО. Виявити провокаторів допомогли місцеві мешканці, які запідозрили брехливі дані. Депутата Милятинської сільської ради на Волині Юрія Грицюка засудили до 5 років позбавлення волі за те, що він систематично перевозив молодих жінок до Польщі для роботи повіями. Однак прокурор подав апеляційну скаргу, у якій просить вирок Луцького міськрайонного суду змінити на більш суворий у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Сніжному бойовики ЛНР пограбували базу російських військ. Як зазначається, терористи викрали з бази майно, військове спорядження, а також кілька одиниць автомобільної техніки, включаючи військовий позашляховик. В компанії «Укртрансгаз» повідомляють, що станом на 1 жовтня у підземних газосховищах знаходиться вже майже 17 мільярдів кубів газу, що виводить Україну серед країн ЄС в трійку лідерів по запасам природного газу у сховищах. Також варто зазначити, що реверсний газ, куплений на європейському ринку для України, обійшовся приблизно на 500 мільйонів доларів дешевше, ніж газ, який би ми купили в Росії. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».